Більше 50 житомирян прийшли сьогодні, в останню суботу листопада, до стели сумуючого ангела, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув від Голодоморів. Я сьогодні прийшов сюди, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих українців, які загинули внаслідок геноциду штучно створеного, який називається Голодомор. Розповідали про те, що це були страшні часи, от що було таке, що люди їли одне одного. От, в мене по одній лінії пощастило більше людям, бо вони були трошки заможніші. От вони продали просто все своє майно, щоб прокормитися. Люди мають приходити сюди, тому що кожну сім'ю ця трагедія зачепила. Кожна людина повинна пам'ятати, що якщо не в неї в сім'ї, то у її сусідів, її близьких точно зачепила ця трагедія. Доля однієї людини, сльоза однієї дитини – це вже біда для суспільства. Значить, суспільство нездорове, коли плаче дитина. А кожна смерть – це обривається якась ниточка генетична у роді. А коли йдеться про мільйон смертей, причому які жодним чином не знали, не уявляли, не гадали, за що, чому, як так сталося, що трапилось, що в мене забирають останнє і в мене нічого їсти, от, ну, то це просто щось таке от неймовірне. Тому я тут сьогодні, в такий день, остання субота листопада, це для українця такий символічно трагічний день, де треба, щоб згадали про своїх. Ну, а я тут називаю свою прабабу Настю, яка вже була дівкою у 18 років, на жаль, пішла вже із життя, тому що не було що їсти. З духами спочили праведники, душі на вірний спаси упокій, і прийми до блаженного життя, коли тебе чоловік олюбче, оселять твої господи, де всі святі твої спочивають, у покій душі рабів твої. Якщо немає пам'яті, немає історії, немає народу. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб вклонитися тим, хто не дожив, не народився, не долюбив. Це страшна трагедія в історії українців. Три голодомори сьогодні, я думаю, що ми повинні згадати всіх українців, які пережили три голодомори. Ми мусимо говорити про те, що тоталітарний режим знищував українців як націю, знищував українців як народ. Ми зобов'язані, допоки житимемо, пам'ятати про тих, хто жив, творив і вмирав за Україну. Адже ці люди могли би народити і геніїв, могли би створити щось. На превеликий жаль, оця коса страшна скосила їх у ці голодомори.